Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс. У ці хвилини в Українському домі «Перемога» в Тернополі проводять обласні профспілкові збори, після яких має відбутися акція «Стоп трудовому рабству». Про це повідомив голова облради профспілок Андрій Присяжний. На зборах обговорюють новий законопроєкт про працю, який знаходиться на розгляді Верховної Ради. Члени профспілок виступають проти цього законопроєкту. Запроваджується фактично нефіксована норма праці і будуть працювати, допустимо, треба основна умова 8 годин на місяць. У нас є багато непедагогічних працівників, працюють в освіті. Так, дали роботу, наприклад, там прибрати територію і далі ви не працюєте, бо у нас нема вже що виконувати. Так само технічні працівники в школі. Ми не маємо коштів, значить ви сьогодні прибираєте, а завтра ви не прибираєте, сидите вдома. В цьому році ми маємо рекордне недофінансування – це 2,9% від валового внутрішнього продукту. Це критично мало. Якщо, наприклад, спрогнозувати такий розвиток подій, що з 1 квітня заклади не зможуть заробити цих 40%, виникне потреба в керівника провести оптимізацію. Оптимізація – це завжди скорочення, завжди. А якщо цей законопроект спростить процедуру скорочення, то ми будемо мати шалене вивільнення медиків і шалене безробіття саме в галузі охорони здоров'я. За словами Андрія Присяжного, після зборів учасники підуть до облдержадміністрації на акцію «Стоп трудовому рабству». Це буде мітинг, під час якого намагатимуться привернути увагу до протестів проти нового законопроєкту. Такі акції членів профспілок сьогодні мають відбутися в усіх обласних центрах. За словами Андрія Присяжного, Кабінет міністрів України без попередніх консультацій з профспілками підготував новий законопроєкт про працю та подав його на розгляд Верховній Раді. Проти цього законопроєкту і виступають члени профспілок. Нагадаю, 15 і 16 січня в Києві відбулись акції протесту представників профспілок. Серед учасників акції тоді були 25 тернополян, повідомив голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний. Юрист Іван Парубій прокоментував новий законопроєкт Трудового кодексу. Ці нові пропозиції законотворця, вони звужують права працівника, найманого працівника, тому що Кодекс законів про працю, він набагато більше захищає права найманих працівників. Проте тут питання комплексне, його не можна дивитися тільки через призму прав найманого працівника. Наприклад, візьмемо до уваги звільнення. Різниця порядок звільнення зараз і той, що має прийняти Верховна Рада, але я би відніс до позитивного моменту порядок звільнення. Наприклад, закладена така норма, що роботодавець може звільнити працівника за власною ініціативою, але він має йому дати можливість відпрацювати ще певний строк. Якщо він строку цього не надає, то він цей строк має оплатити. І є навіть градація, це також позитивний момент. Наприклад, там до 5 років, якщо людина пропрацювала, а якщо більше 10 років пропрацювала, то 90 днів людина ще може відпрацювати, або попередження за 90 днів про звільнення. Якщо працедавець каже, наприклад, ні, не буду я чекати 90 днів, я мушу звільняти тебе вже, ти мені не підходиш, хоча б ти 10 років в мене пропрацював. Тому роботодавець має заплатити за всі 90 днів людині кошти, причому в подвійному розмірі за кожен робочий день. Ще в 4 школах на Тернопільщині призупинили навчання через карантин, повідомила головна спеціалістка управління освіти і науки Оксана Пришляк. До 3 лютого включно карантин в Шумлянській школі Підгаєцького району, Григорівській та Швейківській Монастириського району. У Бережанській загальноосвітній школі номер 1 навчання не буде до 5 лютого. У цьому навчальному закладі зараз перебуває наша кореспондентка Богдана Сарабун. Там навчається майже 780 учнів, повідомила керівниця Бережанського міського управління освіти Галина Михальчук. Всього в місті є 5 шкіл. У 4 із них частково теж закрили класи. Всього зараз 23 школи області на карантині, повідомила Оксана Пришляк. За її словами, зараз в області хворих на грип і ГРВІ майже 2600 дітей. Загалом у школах Тернопільщини навчається 110 тисяч дітей. Продовження цієї теми дивіться о 17-й годині. 64 вакансії для військових пропонували у Тернопільському міськрайонному центрі зайнятості. Про це Про військову службу за контрактом у тернопільській частині А3215 розповідали учням, студентам, випускникам університетів та училищ, повідомив пресофіцер Юрій Кульпа.
Ми в Тернопільському будинку праці. За моєю спиною військові презентують вакансії. Я би хотів на водія попитатися. Скільки років? 17. З 18 років беремо. На водія в нас є водій електрик, посада така. А от, наприклад, стаж якийсь водія? Або на навчання відправлю. Навчаюсь в першому училищі ТВПО ресторанного сервісу торгівлі на автослюсара. Також водій категорії Б, С. В принципі, зацікавила така посада, та як водій-електрик, оскільки категорія співпадає, електрика особливо цікава. Також технік теж підходить, але можна подумати. Під час ярмарку вакансій пресофіцер частини Юрій Кульпа презентував відео про діяльність тернопільських військових. Каже, є 64 вакансії для чоловіків і жінок віком від 18 до 60 років. Заробітна плата від 10 тисяч до 20 тисяч гривень. Знайдеться місце від музиканта, скажімо, діловода, стрільця, гранатометника до кухаря, медика для осіб різного складу. Це і солдатські, це і сержантські, це і офіцерські. От, практично частина розширяється, вона набуває нових спроможностей. У нас є Чортків, Тернопіль, Теребовля, там розвивається інфраструктура, з'являються нові робочі місця. З'являється чимало нових вакансій згідно натівських, скажімо, стандартів. От, наголосити варто, що працює гендерна рівність. От, на сьогоднішній день жінки можуть також займати ті спеціальності, які вони раніше не могли займати. Це і командир взводу, це і командир гармати. Тобто жінка, якщо себе відчуває в силі, і вона психологічно готова до цього, немає ніяких перешкод, аби вона набувала такої спеціальності і ставала, скажімо, спеціалістом біля гармати, біля іншої техніки військової, там, чи бути снайпером, чи стрільцем. Тернополянин Владислав Семенченко служив за контрактом 3 роки. Каже, продовжувати не буде. Зараз маю деякі справи у цивільному житті і планую спочатку їх вирішити, а далі вже буду думати. Хлопці з нашої військової частини все добре розказували, говорили правду. Дійсно, держава надає велику кількість різного соціального забезпечення. Це і в плані забезпечення житлом, і грошове забезпечення. Тобто за 3 роки моєї служби ні разу не було такого, щоб зарплату там не виплатили чи там затримали. Діана Ярошенко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Судове засідання у справі про вбивство Віталія Гнатишина у ці хвилини відбувається в Тернопільському міськрайонному суді. Там перебуває наша кореспондентка Любов Гадомська. За її словами, зараз тривають дебати. Прокурорка пропонує 10 років ув'язнення для підозрюваного Сергія Терендеха та 7 років ув'язнення для Володимира Біляшевича. Віталія Гнатишина побили торік в ніч на 30 червня біля нічного клубу «Алюр» у Тернополі. Поліція затримала 2 підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха та 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендеху інкримінують 2 статті Кримінального кодексу – хуліганство, скоєне групою осіб і умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують 3 статті – погроза вбивством, хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї, носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Володимир Біляшевич перебуває під домашнім арештом. Сергій Терендех знаходиться в Чортківському слідчому ізоляторі. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17-й годині, а також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі в 17-й.